Королівський мухомор та його корисні властивості, шановні друзі, ми з радістю представляємо вам новинку в асортименті мухомора з Карпат. Королівський мухомор – цей царський гриб із карпатських лісів тепер доступний у нашій грибній аптеці. Основна відмінність королівського мухомора від його червоного та пантерного родичів полягає у відсутності мускарину. У червоних та пантерних мухоморах вміст мускарину також мінімальний. Тим не менш, у королівському мухоморі його зовсім немає. Це важливо відзначити, оскільки недосвідчені експерти лякають людей попередженнями про мускарину, нічого не знаючи про королівський мухомор. Як діє королівський мухомор? Його дія приблизно така ж, як у червоного, але сильніша, проміжна між червоним і пантерним мухоморами. Відмінність від пантери полягає у відсутності скополаміну та гіосціаміну, які присутні в пантерному мухоморі. Це означає, що дія королівського мухомору буде м'якшою, ніж від того ж дозування пантерного мухомору. Рекомендується приймати цей рідкісний гриб, як і червоний мухомор, по 1-3 капсули на день. Ми рекомендуємо починати прийом з ранкового часу, оскільки, незважаючи на схожість в речовинах, що діють, основна речовина – мусцимол, дія королівського мухомора – трохи відрізняється від червоного мухомора. За допомогою королівського мухомора ви зможете позбутися шкідливих звичок і залежностей, стабілізувати та покращити ваш сон, знайти сили для вирішення складних проблем. Комунікабельність покращується, з'являється позитивний погляд на світ. Лібідо чоловіків та жінок відновлюється. Нормалізація гормонального обміну покращує фізичну витривалість.